Загиблий військовослужбовець Рашат Оруджев підписав контрактну службу у 2011 році. Був учасником АТО ООС, розповідає батько загиблого Алігулу Оруджев. Іловайськ прийшов, коли було захвачено, коридор відкривали. І були два брата на спецназі тут, а на розвідці. А потім він, каже, мені йому мало було спецназу, йому треба ще сильніше. Він каже, мені треба більше страху. Пішов так, не знаю. Він дуже хотів воювати, він хотів побачити перемогу, дуже сильно хотів. У нього були плани багато. Він погиб за батьківщину, він захисник своєї родини. Він не один, він його рідний брат, зараз діючий в армії. І десятка азербайджанців, які являються громадянами України, воюють там на гарячих точках. І дуже багато наші співробітники зараз там займаються волонтерством. 20 жовтня у віці 33 років Рашат Оруджев загинув в Херсонській області. Попрощатися із Рашадом прийшли побратими, які були знайомі із загиблим 5 місяців. Коли ми познайомилися, це був такий момент. Я до нього чорний брат, а він, думаю, білий брат. Угу. Але жодної, і, до речі, він же... Він не обід, нічого. Взагалі. Він азербайджанець по крові, а я полукровка армянин. Жодного питання, жодного. Ми такі друзі там стали. Та, які там національні питання, які там язикові питання, мовні питання. Побратим згадує історію із чотирилапим улюбленцем військових. У нас є собака Маліно. Собака, яка працює, розміновує, шукає. І вона жила, моя койка і собака, і він. Одного ранку вона зжерла його наплічник, рюкзак. Ну, кажу, куплю тобі новий. Ні, каже, не треба. Приніс новий, поставив. Наступну ночі вона його зжерла. Але сказав, я йому винен. Я був винен цуценя від цієї собаки. Але війна для нього вже закінчилась, але в нього діти є, і для них буде цуценя. У загиблого залишились дружина, троє дітей, брат та батьки. Поховали Рашада Оруджева на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.